12 січня до військовослужбовців Національної гвардії України, які несли службу по охороні громадського порядку у Приморському районі міста Одеса, надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих чоловіків вибивають двері в квартиру по вулиці Соборній. Прибувши на місце події, військовослужбовці виявили двох чоловіків, які намагалися пошкодити двері в квартирі. На законні вимоги військовослужбовців зупинити свої протиправні діяння, зловмисники почали висловлюватися нецензурною лайкою та погрожувати фізичним насиллям. На неодноразові прохання військовослужбовців зупинитися правопорушники почали бійку та чинили опір законним діям військовослужбовців. Керуючи законом України про Національну гвардію України, військовослужбовці застосували фізичний вплив для того, щоб помістити зловмисників до автомобілю та доставити до поліції. Під час затримання правопорушників деякі громадяни, перехожі намагалися завадити військовим виконувати свої службові обов'язки. Незважаючи на це, правопорушники були затримані та доставлені до Портофранківського відділення поліції. Відносно них були відкриті адміністративні протоколи за статтями 173 – це дрібне хуліганство, а також 185 – злісна непокора адміністративного кодексу України. Затримані вони є громадянами сусідньої держави 29 та 36 років, які неодноразово вже притягувалися до відповідальності. Нагадуємо, що поліція активно співпрацює з іншими силовими структурами та громадянами, які мають активну життєву позицію та бореться з нами разом проти злочинності в регіоні. А також звертаємося до тих громадян, які намагаються якимось чином допомогти або пожаліти правопорушників. Не заважайте правоохоронцям робити свою справу, тому що головна наша мета – це безпечне місто Одеса.